до Африки на велосипеді. 73-річний житель Ірпеня Микола Цяпколо вирушив у міжконтинентальне турне. Із собою взяв лише каремат, намет, спальний мішок і трохи продуктів. Їде не просто так, а на побачення із донькою та внуками, які живуть у Марокко. 2 роки тому вже подорожував на велосипеді за кордон, але тоді чоловік докрутив педалі лише до Парижу. Тепер до поїздки підготувався значно краще. Проводжала веломандрівника Галина Камінська. Миколу Цяпколо у подорож до Африки проводжають донька та внуки. Проводжати тата у далеку мандрівку Катерині не страшно. Адже 2 роки тому Микола Юхимович вже відправлявся у Марокко велосипедом у гості до іншої своєї доньки. Але тоді чоловік доїхав лише до Парижу. Там його двоколісний кінь зламався. Тож цього разу родина тримає за свого веломандрівника кулаки. Звичайно, ми переживаємо, але ми в нього віримо і сподіваємося, що все вдасться. Тим більше в нову подорож Микола Юхимович вирушає на новому велосипеді, налаштований позитивно. Я не переживаю, бо я ніколи не ставив, я говорив, я не ставив ціллю доїхати. У мене просто є бажання проїхатись по Європу, побачити людей. Ще одне селфі з родиною на доріжку і в дорогу. Ми вирушаємо за паном Миколою. Наздоганяємо чоловіка у парку Правика. Мандрівник розповідає нам про свій маршрут. Через Івано-Франківськ, ось тут мені переїхати треба. Я переїжджаю сюди, і ось тут, де вилок, отут є переход вже у Угорщину. Ідея подорожувати на двоколісному друзі прийшла раптово. Хоча до 70 років Микола Юхимович на велосипеді майже не їздив, тепер такий вид подорожі його дуже захоплює. Я не спішу, ви бачили, як я їду. Я не спішу, я спокійно їду. І там щось побачив, о, цікаво, старофіру, о, з кимось поговорив. А ще подорожувати так доволі економно. З собою намет, каремат, трохи змінного одягу та 2 газових балони, щоб готувати собі сніданки та вечері на природі. Ввечері в мене суп і чай. Вранці в мене овсянка. У подорожі Микола Юхимович планує проїхати Угорщину, Словенію, Італію, Францію та Іспанію. Звідти на паромі перетне Гібралтарську протоку і потрапить до Марокко. Говорить, найкраща нагорода чекає наприкінці подорожі – побачення з дочкою і внуками. Я радий, вони будуть раді, я знаю. 100% вони чекають, вони мене, дзвонять кожен день, коли ж ти вже виїдеш. Мандрівника не лякають ні тисячі кілометрів, ні мовні бар'єри. Під час минулої поїздки в Німеччині перехожий навчив його користуватись Google-перекладачем. Подолати 4000 кілометрів Микола Юхимович планує за 2 місяці. Втоми також не боїться, адже свою подорож сприймає як медитацію. Мені добре, я їду один. Ну, як кажуть, я і Бог. Важко, буває, що дуже важко фізично, але тут спокій. Галина Камінська, Владислав Липинський, інформаційна агенція «Погляд».